В Україні все більше жінок ідуть служити. Якщо 2014-го загальна кількість жінок у ЗСУ була понад 49 тисяч, то цього року вже понад 62 тисячі. Зокрема, у Черкаському обласному територіальному центрі комплектування майже 40% жінок-військовослужбовець. Серед їхніх обов'язків і вручення повісток. Як реагують на них містяни та що мотивує жінок іти на службу – в сюжеті Ірини Цимбул. Придивіть, будь ласка, ваші документи. Скажіть, будь ласка, коли ви останній раз з'являлися в ТЦК? Звичний рейд працівників ТЦК з вручення повісток чоловікам призовного віку у Черкасах. Але нині в групі працюють переважно жінки. І традиційно кажуть, щойно вони з'являються на вулицях, ті порожніють. Телеграм-канали сповіщають про кожний крок. Вся доба, грають марки. Ось об'єднувати проти цього дикунства. Чоловіки реагують по-різному, каже військовослужбовиця Анна. Хтось пред'являє документи, з якими все гаразд, чи отримує повістку, йде до ТЦК. Це нормально, це їхня робота. Війна в країні. Якщо нема підстав, то треба. А хтось тікає. Біля одного з магазинів чоловік вийшов з повними пакетами продуктів. І чомусь так сталося, що він розгубився. Спочатку він викинув один пакет з їжею. Почав тікати, коли побачив представників ТЦК. Нас було багато. Тікаючи, він зрозумів, що другий пакет – це його тягар. Він викинув його по дорозі. Коли ми йшли на службу в ТЦК, ми розуміли, з чим ми зіштовхуємось. Стати військовослужбовицею Анна вирішила в 11 класі. Закінчила виш і за розподіленням потрапила на службу до Одещини. А згодом жінку перевели до Черкас, адже тут працює її чоловік-рятувальник. З початком повномасштабного вторгнення продовжувати службу Анна не була зобов'язана. Родина виховувала маленького сина. Це, знаєте, змішане почуття. Коли ти по одну сторону мама і в тебе є сім'я, а по другу сторону ти військовий, і ти не розумієш, що робити, чи збирати свої валізи і йти служити, чи збирати валізи і виїжджати за кордон задля безпеки своєї дитини. Але так сталося, що ми залишились тут, мій чоловік служить, я служу. Про те, що не виїхала, Анна не шкодує, але мріє показати своєму 5-річному сину море. Після перемоги. Коли не було війни, хотілося відвідати якусь теплу країну, але зараз не на часі. Зараз ми повинні займатися іншим, приносити користь для нашої держави. Ми є на крок ближче до перемоги. Вероніті ж 22. Вона теж не мала зобов'язань служити, але вирішила стати військовослужбовицею ще 2018-го після травми близької людини, учасника АТО, який дістав мінно-вибухове поранення і втратив праву ногу. Мене змотивувала близька людина. Навіть на той період часу дуже багато було поранених. Так само багато хлопців, які не мали кінців. І вже тоді було якесь розуміння, що війна триває. Я теж вирішила. Ну, більшість моїх знайомих і мого оточення в цій служить. 22-го з повномасштабним вторгненням Росії Вероніка пішла у військомат. Нині навчається, щоб з часом мати вже офіцерське звання. Якщо війна буде затяжною, то воювати будуть всі. Страшно на даний період всім, але є сміливі люди, які розуміють, що така ситуація в країні, їм потрібно якось допомагати. Якщо навіть не на передовій, то можна служити в тилу. Майже 40% Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки – жінки. І кількість охочих зростає, каже пресофіцерка. Жінки несуть службу на рівні з чоловіками. Жінкам немає обмежень до того, які вони мають займати посади. Заборонено там лише на підводних човнах працювати. Так, жінки можуть бути снайперами, медиками, кухарями, тилове забезпечення так само. І вони працюють на рівні з чоловіками. Просто в нас є свої специфічні задачі в ТЦК, які вони також виконують. В Україні дедалі більше жінок ідуть служити. Якщо 2014-го загальна кількість жінок у ЗСУ була понад 49 тисяч, то цього року вже понад 62 тисячі. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», єдині новини.